На телеканалі НТК інформаційний підсумок четверга, 19 лютого, події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів у студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. Чергову групу мобілізованих відряджали з Коломийського військкомату. Що таке військовий стан та які обмеження він передбачає? Відбулася 50-та сесія Коломийської міської ради. Про це та інше детальніше. Чергову групу мобілізованих відряджали із Коломийського військкомату. Ця відправка завершила перший етап четвертої хвилі мобілізації. З 20 лютого розпочинається уже другий етап. Перші 8 днів – це традиційне оповіщення. Кандидатів на службу запрошуватимуть до військкомату та медичну комісію. Свідомість наших краян відчутно підвищилася, тому планові завдання Коломийщина виконує, каже військовий комісар Олег Пархоменко. Близько сотні мешканців Коломиї та району мобілізували до лав Збройних сил України під час першого етапу четвертої хвилі мобілізації, розповідає коломийський комісар. Каже, з плановим завданням впоралися. Таких великих труднощів, як були на початку цієї мобілізації, зараз не відчувається. От людьми зараз спілкувалися зранку, то досить адекватні, досить гарно налаштовані, прекрасно розуміючи, куди вони йдуть, для чого йдуть. Це, в принципі, стало можливим за того, щоб провели дуже таку потужну роз'яснювальну роботу. А саме головне те, що ті хлопці, яких ми вже відправили, вони телефонують додому і розказують ті речі, які ми їм розказуємо тут. Тобто вони підтверджують наші слова, і люди вже не бояться, так і йдуть більш-менш спокійно. Відправка 19 лютого завершальна. Мобілізовані поїхали у 240-й навчальний центр у Житомирі. Це високомобільні десантні війська. Хлопці фізично та психологічно більш загартовані. Частина вже служили у цих військах, тому йдуть без примусу. А ще цього разу на офіцерські курси відправили коломийських медиків. Поїхали у військову медичну академію. Вона розташована у Києві, а навчальний центр – у Житомирі. Потреба в медиках, на жаль, буде і буде. Бо то, що зараз йдуть бойові дії, дуже багато поранених і потрібна медична допомога. На жаль, і після закінчення бойових дій залишилось дуже багато невзірваних тих боєприпасів, тобто будуть ще жертви. Є мінні поля, які були встановлені непонятно ким і як, без всяких схем прив'язки цих мінних полів. Загалом від Коломиї вже мобілізували четверо лікарів. Вони всі добровольці, каже комісар. Вони прийшли, сказали, що ми були і на Майдані, і незалежно від нашого фаху і кваліфікації тут, ким ми там працюємо, це є і анестезіолог з пологового будинку пішов, і лікар-стоматолог, то ми будемо там потрібні. Тобто ми надавали допомогу людям пораненим на Майдані і будемо надавати допомогу пораненим в госпіталях. До речі, вони зараз місячні курси проходять, відновлюють свої навики, тобто більш до цієї польової медицини вже, а після цього будуть направлені або в польові шпиталі, або в такі стаціонарні. Цього разу до списку мобілізованих лікарів додалися ще двоє коломиян. Серед них 38-річний викладач Коломийського медичного коледжу Віталій Гурник. Викладає вже 15 років, а за професією – лікар-анестезіолог. З військовою службою – знайомий. Я працював і був начмедом в військовій частині, керував санаторієм величезним МВС. Так що досвід є, будемо працювати. То, що голова не пам'ятає, руки роблять, знаєте, то в критичних ситуаціях завжди все робиться на автоматизм. Бажання, щоб все швидше все закінчилось, мені здається, що всі цього хочуть. І з цієї, і з тої сторони. Я таки маю надію на якийсь позитив. Так, як воно буде, будемо бачити. Треба, щоб всі молилися Богу, щоб це закінчилося якнайшвидше. Я не хочу звертатися до тих людей, що уникають. І є чоловічий обов'язок, вони живуть в цій країні і мають тут проживають наші діти, наші рідні, і ми зобов'язані виконувати свій чоловічий обов'язок. Пан Віталій каже, рідні із розумінням поставилися до мобілізації. Вдома за нього хвилюватимуться дружина, двоє діток, батьки, сестра, брат. Тато пишається таким вибором сина. З тремтінням у голосі Степан Петрович каже, що по-іншому й не могло бути. Маємо синочка, який він виявив бажання йти. Ну і так сталося, що сьогодні він призивається. Ото заборонять буде рідну Україну. Ну, я би побажав, щоб він вів себе гарно, чемно. І він як лікар то займався наданням допомоги. Ну і щасливо повернувся. І з перемогою. Основне, щоб була перемога. Далі комісаріат працює вже у стандартному режимі. З 20 лютого розпочинається другий етап цієї хвилі.
Перші 8 днів – це традиційне оповіщення. Кандидатів на службу запрошуватимуть на військкомат та медичну комісію. За підрахунками комісара, наприклад, із сотні запрошених на медкомісію, служити йдуть лише 10. Оповіщення, воно може відбуватись любим шляхом. Можемо кликати військовий комісаріат засобом зв'язку, там за телефоном зателефонувати, принести повістку, можуть принести повістку працівники житлоінфоцентру, можуть принести люди, які є помічниками військового комісаріату, вони мають посвідчення, може принести сільський голова, працівник сільської селищної ради, можуть людей просто зібрати в сільській селищній раді, ми можемо приїхати, може вручити повістку, до речі, ми це не розказували, що керівник підприємства може вручити повістку, тобто це все є законні шляхи вручення цих повісток. Отримавши повістку, це навіть не повістка, це є запрошення військового комісаря для проходження уточнення облікових даних та проходження медичної комісії. Це не означає, якщо і отримав це запрошення, то відразу посадили в автобус і відвезли. Людина приходить сюди, уточнюється її дані, якщо є підстави, скажімо так, відповідно закону про місійну підготовку мобілізацію, не служити, значить ми навіть не пускаємо їх на медичну комісію для того, щоб не завантажувати цю лікарів. За період другого етапу четвертої хвилі з Коломиї та району мають мобілізувати ще близько сотні чоловіків. Галина Досин, Сергій Гурмак, події НТК. Далі коломийський військовий комісар Олег Пархоменко розпояснює, що таке військовий стан та які обмеження він передбачає. Я хотів би спочатку роз'яснити, що таке особливий період, щоб люди розуміли. Значить, є закон про мобілізаційну підготовку і мобілізацію. Їм визначений особливий період. Це період, який починається з моменту введення мобілізації, потім продовжується воєнним станом і після цього завершується частиною відбудовчого періоду. Оце от є все особливий період. Тобто ми на сьогоднішній день живемо в особливому періоді, тому що введена часткова мобілізація. Мобілізація, до речі, відповідно того ж закону, може бути часткова, може бути загальна. Ну, ще є такий вид, як цільова. От ми говоримо зараз про часткову мобілізацію. Тобто всі правові підстави для введення цього особливого періоду, вони відбулись. Президент підписав указ про часткову мобілізацію, після цього Верховна Рада затвердила цей указ, після цього він був опублікований і з цього моменту почався особливий період. От ми зараз живемо в особливому періоді. Друга частина от особливого періоду – це є вже введення воєнного стану. Воєнний стан так же само визначається законом про воєнний стан. Пише, що це такий особливий період, які вводяться на всій території держави або на її якійсь частині держави. І надає більш повноту, скажімо, більше повноважень органам військового управління і органам державної влади. І цей закон передбачає певні обмеження конституційних прав громадян, їх свобод. Значить, ну це які обмеження? По-перше, може бути запроваджена трудова повільність. Тобто для тих осіб, які не є заброньовані за національною економікою, не служать в армії, для всіх решта. Значить, можна використовувати потужності підприємств для оборонної промисловості. Тобто всі підприємства становяться на рейки воєнного стану і працюють суто на оборону. Незалежно, чи це державна, чи це абсолютно приватна структура? Незалежно від форми власності, люби. Значить, можливо, на вилучення майна з тих підприємств для потреб, знову ж, Міністерства оборони. Встановлення охорони важливих об'єктів. Далі вводиться комендантська година, тобто є певні обмеження по часу перебування в місті, там в якісь години, вводиться патрулювання, посилення охорони, заборона продажу наркотичних речовин, боєприпасів, зброї, алкоголю навіть заборона вводиться. Значить, вводиться необхідність перевірки документів у громадян. Ну, значить, здійснюється контроль за роботою підприємств зв'язку, поліграфічних підприємств, мережі інтернету, тобто, ну, такого свого роду цензура. Також можливо відчуження майна, знову ж, для потреб Збройних сил. Вводиться квартирна повинність, тобто, для розміщення тих військ. Відбулася 50-та сесія Коломийської міської ради. Серед основних питань – виконання міського бюджету за 2014 рік, використання коштів з резервного фонду міського бюджету за минулий рік, затвердження списку народних засідателів. Детальніше про засідання місцевих депутатів дивіться у сюжеті.
Спочатку спокійно, а потім із криками та скандалами. Відбулася сесія Коломийської міської ради. Депутати відкрили 50-те засідання традиційно із виконання гімну та молитви. Далі слухали про виконання міського бюджету за 2014 рік, використання коштів із резервного фонду та внесення змін до міської програми забезпечення житлом дітей-сиріт, позбавлених батьківського піклування та осіб із їх числа на 2013-2017 роки. Також зачитали звернення до президента. Ми, депутати Коломийської міської ради, стурбовані зволіканням з легалізацією добровольчого українського корпусу, бійці якого беруть активну участь у проведенні АТО. Якщо забезпечення продовольством, спорядженням та амуніцією взяли на себе громадські організації, то ситуація з постачанням зброї та боєприпасів край критична. Традиційно депутати активно обговорювали питання, що стосуються літніх майданчиків. На сесії вирішили затвердити дві комплексні схеми для тимчасових споруд та, власне, майданчиків. Затвердити ІТС і затвердити вже існуючі літні майданчики. Тобто дві схеми. З тих 15, що ви обговорили на комісії спільній земельній. Голів всіх комісій і земельної комісії. Тобто дві схеми затверджують. Загалом на сесії розглянули 27 питань. Депутати працювали злагоджено та швидко, аж поки черга не дійшла до останнього – надання згоди на прийняття майнового комплексу державного закладу «Вузлова лікарня» станції Коломия Львівської залізниці з державною у комунальну власність. Мені шкода, що ви, як коломияни, робите непоправні речі. Відстоюючи свої професійні інтереси. Мені дуже це не подобається. Мені дуже це не подобається. Ми так згубили половину майна громади. Я можу говорити, що хочу. У мене майнових інтересів. Місця Коломия нема. Нема ні літніх майданчиків, ні літніх майданчиків. Я перепрошую, міське майно розбазарю направо-наліво, а тепер говорити мені про професійні інтереси. Я розбазарю. Я не сказав, що ви. Я сказав, ми депутати. Нічого ми не розбазарили. Нічого не розбазарили. Якось робити необдуманих кроків, і тому прошу вас перенести це питання на слідуючу сесію, не варто. Тому що на сьогоднішній день, щоб ми там не говорили, ми не маємо ніякої нормативної бази щодо, в першу чергу, реорганізації вузлової лікарні кінцевої нормативної бази. Це мала вирішити медична громада, перепрошую, а не сесія районної ради може майно прийняти, але це, перепрошую, справа медицини. В медицині є якісь департаменти, якісь свої виконавчі структури. Що там має бути створено, яка установа? Ви плануєте створити на цій базі? Це я заявляю, бачу, що на мене дивиться камера телевізійна. Створити аналог центральної районної лікарні. Депутати довго радилися, звучали навіть пропозиції голосувати поіменно. В результаті, аби дати згоду на прийняття лікарні у комунальну власність міста, не вистачило голосів. Тому міський голова оголосив перерву, після якої кворум так і не зібрався. Земельні питання депутати уже не розглядали. Віталія Васильчук, Сергій Гурмак, події НТК. Коломийська міліція встановлює особу невпізнаного трупа жінки, тіло якої знайшли 18 лютого у Сопові неподалік автобусної зупинки. Слідів насильства на тілі немає. Прикмети: вік 70-80 років, зріст 150-155 сантиметрів, худорлявої статури, волосся сиве, коротке, без зубів. Була одягнена у червоний в'язаний светр, сіру куртку, темну спідницю, червону хустку та чорні черевики. Хто має інформацію, повідомляйте у міліцію або телефонуйте 224-38 чи 102. На чиєму боці правда? Мешканці будинку номер 7, що по бульварі Лесі Українки в Коломиї, обурені. Поруч з їхнім будинком комунальники розбирають господарські споруди. На думку людей, вони належать їм. А от у житлоінфоцентрі мають на цю ситуацію власний погляд. Коломиянка Марина Кирилюк проживає на бульварі Лесі Українки в 7-му будинку. На першому поверсі тут бібліотека, поруч господарські споруди. Власне, вони й стали каменем спотикання між мешканцями та комунальниками. Коло нашого будинку знаходиться будівля, являється спільною власністю жильців нашого будинку. Ще з 1948 року, коли оформлялася приватизація на квартири, згідно рішення Конституційного суду України від 02.03.2004 року,
номер 4РП, було сказано, що будівлі, допоміжні будівлі переходять в приватну власність до жильців будинку, в яких вони проживають. Коли приміщення почали розбирати, люди забили на сполох. Кажуть, своє будуть захищати до останнього. Бо розуміють, що земельна ділянка під спорудою майже в центрі Коломиї – ласий шматок для місцевих багатіїв. Поміжні будівлі відносяться до нашого будинку, і ми є, скажімо так, власниками цих всіх споруд. Ми звернулися до голови міста, звернулися в прокуратуру з заявами, де було сказано, що ми противники порушення наших конституційних прав. Тобто вони нарушають наші конституційні права. Нема ніяких дозволів, а роботи проводяться. Є копія інвентарної справи, де чітко, ясно показано, от по плану це наш будинок, і ось тут розташовані, от в цьому, на цій ділянці розташовані допоміжні будівлі, які належать до нашого будинку. Хвилюється, чи не потрапить, як кажуть, під роздачу і приміщення Союзу спілки Чорнобиль України. Воно знаходиться поруч зі спорудами. Віктор Познік, керівник Коломийської організації, розповідає, тут чи не єдине місце, де можуть зібратися ліквідатори аварії та поговорити про свої проблеми. Ми боїмося, щоб ці наші славнозвісні депутати, котрі місто дерибанили за останні 5 років, місто били вщент, щоб вони нас мотивуючи за тим, що вони дбають про благоустрій, вони як почнуть цю будову, то і нас звідси знесуть. Тому що ми пам'ятаємо, як гірко це приміщення робили і скільки туди вклали здоров'я, грошей і сили. І зараз комусь це віддати, ми це не подаруємо, тому що опять почнуться трапецирки з тим, що ми виходили аж на Генеральну прокуратуру, щоб продовжити оренду приміщення. Якщо почнеться оця якась катавасія, ми так зрозуміли, що тут почнеться будова, то вони нас припруть, щоб ми від це вступились, а ми не дуже хочемо йти. Натомість директор комунального підприємства «Житло-інфоцентр» Василь Михайлищук не заперечує. Приміщення розбирають його працівники. Чорнобильців ця ситуація не зачепить. Щодо споруд, то переконує керівник, усе законно, адже вони людям не належали і не належать тепер. Дані господарські будівлі знаходяться в комунальній власності. Не знаю, хто там що говорить. Можливо, десь за Австрії або за Польщі вони були до будинків, до якогось із тих будинків, я не знаю. Значить, наскільки я пам'ятаю, кінець 70-х років, там були майстерні бувшого 3-го ЖЕКу. На кінець 70-х, початку 80-х років 3-й ЖЕК господарським способом побудував через дорогу там на вулиці Чехова майстерні, побудував вже новіші, гаражі. І в цьому приміщенні був склад. Коли ми провели реорганізацію, значить, ми склади трошки об'єднали, і це приміщення вивільнилося. І це приміщення було, так сказати, вільне. Сміття скидати, заходити, замки зірвали. Ніхто за тим же, ну так, щоденно там біля нього людей не було, діти заходили. Кілька років тому приміщення виставили на конкурс, тобто його міг придбати будь-хто. Проте охочих не знайшлося, мабуть, через дуже поганий стан, вважає Василь Михайлищук. А 3 роки по тому депутати Коломийської міської ради на засіданні сесії прийняли рішення знести будівлю. Інтербюро видало нам технічний паспорт на цю споруду. І технічний паспорт, інтербюро видало. Через інвентарбюро оформлялося свідоцтво на право власності. От воно є, зараз свідоцтво на право власності. Є рішення, де зараховано дане приміщення до комунальної власності. І є рішення від 11.09.2012 року про його знесення, яке воно не може використовуватися по призначенню. Це рішення сесії? Рішення сесії, звичайно. Хто там може що говорити, яке приміщення? У нас будинок на балансі Лесі Українки 7 числиться. Він числиться у нас на балансі без господарських споруд. Дане приміщення у нас на балансі окремо без будинку Лесі Українки 7. Ту земельну ділянку будуть робити, мені невідомо, бо я не член земельної комісії. Землею ніколи не займався, не займаюся, ми займатися не буду. Юристи рекомендують мешканцям будинку відстоювати свою правоту. Правозахисники кажуть, будівлі повинні й далі належати людям. А от чи накинув оком хтось на земельну ділянку, зможемо побачити вже найближчим часом.
У п'ятницю 20 лютого у Народному домі відбудеться вшанування річниці загиблих на Майдані. Початок о 14-й годині. В неділю 22 лютого відбудеться благодійний концерт, спрямований допомогти воїнам АТО. Палац культури, Народний дім. Сьогодні, як ніколи, надважливою є підтримка української армії і морально, і матеріально. Ми, українці, які продовжують велику справу, розпочату на Майдані. Громадяни, які змінюють Україну, які будують нову українську державу, зобов'язані взяти під свою пильну опіку всіх тих героїв, хто зараз воює на Сході за нас, за свій український народ, хто жертвує найцінніше – своє життя за незалежність України. Запрошуємо вас 21 лютого на 16:00 у районний будинок культури в місті Косів та 22 лютого у міський палац культури «Народний дім» о 15:00 в місті Коломия на благодійний концерт «З Україною в серці» за участі лауреатів та переможців обласного конкурсу фестивалю «Прикарпатський зорепад». Щоб підтримати українських воїнів, ми проводимо захід з метою збору коштів, необхідних речей, медикаментів та дитячих малюнків. Благодійний внесок можна зробити до початку, під час та по завершенні благодійного концерту у фойє районного будинку культури та Народного дому. Не будьте байдужими, прийдіть і підтримайте українську армію. Родинна коляда у Катедральному соборі Преображення Христового Коломийсько-Чернівецької єпархії Української греко-католицької церкви відбувся концерт духовної музики. Для присутніх співав хор «Світло та Вору», керівник Світлана Гаргат. Більше від наших журналістів. Концерт духовної музики особливий для хору «Світло та Вору». Саме так символічно колектив відзначив своє 15-річчя. До слова, ювілей мали святкувати ще рік тому, та через трагічні події на Майдані дійство перенесли на невизначений термін. Трішки змінивши формат і концертну програму, хористи все ж таки вирішили провести ювілейний, проте скромний концерт-молитву. Ділиться керівник Світлана Гаргат. Ми пообіцяли коломиянам, що ми цей концерт обов'язково проведемо, коли закінчиться, будемо казати так прямо, війна. Але, на жаль, ще бачимо, що це не такий швидкий процес. І тому з ініціативи отця Олександра Волощука, який зараз є настоятелем греко-католицького нашого храму Преображення Христового, отець запропонував провести такий духовний концерт «Родинна коляда». За 15 років творчої діяльності хор «Світло та Вору» Катедрального собору Преображення Христового напрацював чималий репертуар. На концерт відібрали найкраще, продовжує Світлана Гаргат. У першій частині ми обов'язково виконували твори західноєвропейських композиторів, тому що колектив дуже багато здійснив паломницьких подорожей, власне, по таких країнах Європи, як Франція, Відень. Ну, зараз я не буду, може, перечисляти Італія, бо там багато дуже міст і святинь, де ми побували і виконали літургію. І також в першу частину концерту входили твори таких відомих композиторів, як Стеценка, Бортнянського. А друга частина – це був такий вже різдвяний блок. У нас в репертуарі дуже багато колядок, десь коло 50 колядок. І ми дуже з великою, це така дуже велика проблема була, вибрати ті найкращі колядки. Хористи переконані, духовна музика об'єднує. Підтвердженням цьому став переповнений глядачами собор. Віряни прийшли підтримати своїх улюбленців та насолодитися професійним виконанням кращих духовних творів українських та західноєвропейських композиторів. Потішив людей і струнний оркестр Коломийської дитячої музичної школи номер 1, який супроводжував окремі композиції. А по завершенні дійства всі охочі робили пожертви на підтримку дітей-сиріт та воїнів АТО. Хочемо подякувати всім коломиянам, хочу подякувати всім хористам, Владиці, Василю і Васюку, які були присутні на цьому концерті, дали нам Владика, поблагословив наш хор, і з Божою допомогою цей концерт відбувся на такому піднесеному настрої. Ми зуміли достукатися до сердець наших слухачів, ми зуміли людям дати ото світло, надію.
20 лютого 2015 року – останній день подання податкової декларації сплати за землю, земельний податок або орендна плата за земельні ділянки державної чи комунальної власності. На 2015 рік платниками плати за землю, крім фізичних осіб, які обрали річний строк звітування. Це вся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі 106,8 FM радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою і лише хороших новин. Зустрінемось завтра на телеканалі НТК. До побачення.